Вечір добрий, кременчуцькі новини в ефірі у цій порі. Дивіться вже за мить. По вулиці Східній відремонтували покрівлю. Сьогодні день шульги. Та в Кременчуці стартувала святкова виставка-ярмарок до Дня пасічника. У різних куточках міста триває ремонт дорожнього покриття. З самого ранку бригади комунального підприємства ШРБУ здійснюють як повне оновлення дорожнього полотна, так і поточний ямковий ремонт. Одна з бригад з 8-ї ранку вже гарувала по вулиці Володимира Великого. Зрізаємо пошкоджений асфальт, і видуваємо сміття, гудроніруємо і ложимо новий асфальт. Цю роботу ми виконуємо на відрізку ділянки від воїнів-інтернаціоналістів вулиці до провулку Тецівський. Довжина відрізку, де проводять ремонт, сягає близько 5 кілометрів. Проте на цьому вони не зупинятимуться, лагодитимуть дорогу і ще далі. Щоденна праця з покращення автошляхів міста не залишається непоміченою мешканцями. Звісно, правильно, тут яма на ямі, тут дуже погана була. Привітуємо тільки. Лучше зробити ямковий ремонт, ніж їздити по ямам. Хорошо роблю, молодці, так. Да. Можна їхати вночі на рибалку і не беспокоїтися. В місті, звісно, добре, молодці. У нас у дворі добре зробили, вже 2 роки. Прекрасно просто. Юлія Мартиненко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Покажи Кременчуку свою вишиванку. Прийом заявок для участі у традиційному конкурсі «Вишиваний Кременчук» закінчується вже 14 серпня, тож не гайте часу. Заявки можна подавати, звернувшись особисто до управління у справах сімей та дітей в кабінет 114 міськвиконкому, або заповнити заявку, електронну форму на сайті Кременчуцької міської ради, заповнити заявку та прикріпити фотодокумент, фото виробу. У конкурсі оберуть переможців у 9 номінаціях, серед яких краща жіноча вишиванка, краща родина у вишиванках, краща вишита картина та інші. 22 серпня у Великій залі міськвиконкому відбудеться презентація робіт учасниками конкурсу. Всі учасники будуть нагороджені дипломами за участь, а переможці вже безпосередньо 24 серпня під час загальноміських заходів будуть відзначені дипломами за перемогу і подарунковими сертифікатами. Кременчужани залюбки приносять на конкурс свої етнічні наряди, рушники, картини. Є серед них роботи, яким вже понад 100 років. Ми отримали роботу, така гарна вишита сорочка. 1903 року зроблена ця робота. Тобто ви можете бачити, наскільки ця робота старовинна, як вона гарно зроблена, які тут візерунки. Минулого року у конкурсі «Вишиваний Кременчук» демонстрували роботи понад 100 містян. Вишитий одяг та елементи побуту наразі на хвилі популярності. До того ж, це неабияк гарно. Ірина Серьогова, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини. Мешканці вулиці Східної, 18Б, поскаржились до керуючої компанії «Місто для людей» на протікання даху у їхньому будинку. Там тече все возле горища, по стояку, по балкам, коли дощ йде. І вже минулого тижня в рамках підготовки до опалювального сезону спеціалісти МДЛ виїхали за вказаною адресою, залучивши до ремонту покрівлі спецтехніку. На даний момент ми працюємо на Восточній 18, задіяна локтєва вишка, маніпулятор. От. І ми міняємо тут прийшовши в негодність шиферні листи. От. І таких криш у нас порядка 230, які ми вже зробили процентів 35. І я думаю, к октябрю, початку ноября ми зі своєю задачею справимося. Самі ж мешканці кажуть, за останні півроку у своєму районі помітили чимало змін. Площадку дитячу встановили недавно от рядом во дворі. Сніг зимою розчищають постійно. От ця зима була, там один раз много снігу, то заїхала, я удивилась, во двор, маленький двор, заїхала машина, все убрала. Тобто коляска була легко пройти нормально. Косят, каждое утро слышно, как косится трава. На площадку приходим с ребенком, очень часто, практически раз в 2 дня точно, может каждый день вывозят большими контейнерами мусор. То есть, нам интересно наблюдать, поэтому мы это замечаем. Анна Мащенко, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини. На
Народна мудрість каже, хто бджолі радий, той буде багатий. Тож саме найкращі пасічники, що мають бджільництво за стиль життя, зібралися у Придніпровському парку, аби частувати містян медом. З нагоди відкриття медової виставки-ярмарки зі словами привітань та побажань звернулися запрошені гості. Я хочу всім вам побажати гарних клієнтів, гарного свята, тому що ви знаєте, що ми фінішуємо не 19-го, а фінішуємо аж 24 серпня на День Незалежності. Тому фактично близько 2 тижнів буде тривати наш великий медовий ярмарок. Кожен займає своє місце у суспільстві. Кожен, як кажуть святі отці, несе свій хрест і виконує свою місію у цьому земному, прекрасному, сотвореному божественною правицею світові. Це професія, яка учить спілкуватися з природою. Я бажаю своїм колегам і всім кременчужанам здоров'я, наснаги, солодкого життя. Мед липовий, з акації та різнотрав'я, а ще питний мед та медопродукти. Все це – основний асортимент Кременчуцької медової ярмарки. Продовжує батьківську справу та займається вже понад 40 років бджільництвом Леонід Дмитрович. За хобі має ще й створення з дерева дизайнерських виробів. Не з чуток знає про користь меду та бджіл. Треба мед вживати обов'язково, хоча б ложечку в день. Хто плохо засинає, теплою водичкою вечором можна з медом. Випили, є в мене спальня та, що на пчелах спати можна. То взагалі біотоки пчели, пчеліного роя совпадають з чоловічими біотоками, і вони чувствують, де які болезні, негаразди, і діють тими біотоками на ту точку. Оздоровлюється чоловік. Влаштував справжній майстер-клас викачування меду для усіх присутніх пасічник Володимир. Відвідувачі ярмарки зацікавлено спостерігали, а ось Дмитро навіть спробував себе у ролі бджоляра. Дуже відповідальна і кропітка справа. Перше займаюся, мені дуже подобається. Самі вже задумуєтеся, щоб стати пасічником? Можливо, в майбутньому. Сам же Володимир цікавився цією справою ще на початку 90-х. Наразі має понад 60 вуликів. Захотілося попробувати, як воно, ну, а потім затягло, багато читав, багато дивився. Ну, так потихеньку, сам почав вулики робити, почав їздити, кочувати з бджолами. Мед містянам до смаку, тож вже роблять запаси на зиму. Вкусний мед, для дитини, для зими. Покупаємо мед, вона його любить, дуже кушати. Виставка-ярмарок працюватиме до 24 серпня, тож встигніть насолодитися та запастися цінним продуктом. Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У продавчин квітів сьогодні роботи не бракує, адже потрібно підготувати оберемки квітів до завтрашнього православного свята Маковея. Лариса Олександрівна ретельно підбирає квіти і формує букети. Квіти такі, от такого плавно, от букетики можна брати в церкві світити. До християнського свята творче підходить і протоієрей Анатолій Куліш. І своїми учнями власноруч майструють тематичні яскраві фотозони, які завтра порадують ока прихожан храму ікони Божої Матері усіх скорботних радість. Наші активісти нашої духовної застави дитячого центру, вони збираються і вносять свою лепту, щоб можна було людям краще святкувати оце свято, було приємніше і були красиві згадки про нього. Взагалі-то завтра віряни відзначають одразу 3 значущі події – винесення животворчого Христа Господнього, перший спас та пам'ять старозавітних мучеників Макавіїв. Ті люди, які жили до народження Ісуса Христа, і вони постраждали за свою віру, тому що були вже на той час ті царі, які вшановували ідолів, і вони переслідували тих, хто вірив в єдиного Бога, і ці якраз юнаки, вони вірили в єдиного Бога. Тому називається свято, більш по-народному у нас, Маковея. Маковія ще інакше. Освячується мак. Хоча зовсім між цими назвами спільного нічого немає. Тому що взагалі саме слово Маккавей з єврейської мови означає молот.
За православною традицією, 14 серпня освячують воду, мед, мак, польові квіти. Священники наголошують, освячене не можна викидати. Зілля можна зберігати вдома довгий час. На балконі засушити, потім їх десь поставити, там, де стоїть священна вода, там, де стоїть там стрітинська свічка лежить, десь де ікони стоять, і щоб воно там зберігалося. Якщо людина хворіє, можна робити якийсь відвар, і потім, але потім, щоб це зілля з відвару не викидати у сміття, ну а десь його прикопати, щоб воно вже там в землі йому відбувалися вже там ті процеси, які повинні відбуватися. А якщо ви бажаєте, аби букети у вазочці стояли якнайдовше, то продавчиня Юлія Олексіївна радить купувати особливі квіти. Значить, георгіночка і астрочка. Астра стоїть 10 днів чітко. От ця вода, которая стоял цветок, то этой водой можно полить, подкормить комнатные цветы. Они тогда лучше растут. Это своего рода, как бы сказать, маленькое удобрение. А більше року може зберігатися сухоцвіт. Это сухоцветы, которые выращиваем мы сами дома. В середине вот это называется гамфрена. Вот, и по краю кермек или статица. У него несколько названий у этого растения. Цветы можно ставить на целый год. И целый год они остаются такого же цвета. Единственное, что они должны не быть на солнце. Люди приходят, говорят, даже можно на 2 года поставить, он будет прекрасно стоять. Ціни на букети різняться. Квіти продаються на будь-який гаманець. Святковий букетик на ринку можна придбати ось такий сухоцвітів за 35-40 гривень, а ось такий чорнобривців – лише за 5-7 гривень. Марина Курнічук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Тринадцятого серпня відзначається Міжнародний день шульги. За даними досліджень, ліворуких людей налічується лише 17%. І жити їм у світі праворуких людей некомфортно, зазначають психологи. Це розвинена більше права півкуля мозку, то там містяться ті центри, які відповідають за наочно-образне мислення, певні емоційні вони такі дуже творчі, дуже реагують на певні події емоційно, також вони більш чутливі. І, звісно, їм тяжко живеться, тому що наш світ, він орієнтований більше саме на тих, хто правою рукою все робить. Мій колега Антон – шульга. Він підтверджує слова психолога стосовно творчих здібностей, але спеціальні товари для шульги йому не потрібні. Мені, ну, те, що я ліворукий, шульга, це ніколи не завдавало якихось там дискомфорту якогось. Єдина незручність – це незручно писати, тому що коли ти пишеш лівою рукою, ти замазуєшся у пасту, тому що ти, можна сказати, пишеш і одразу закреслюєш все, що ти пишеш. Міжнародний день шульги має привертати увагу виробників до виготовлення спеціальних товарів для ліворуких людей. У інтернет-магазинах є музичні інструменти, ножі, чашки для шульги і навіть штопори. У крамницях Кременчука вибір не надто великий. Ми знайшли спеціальні ручки та ножиці. Якщо ми, допустимо, візьмемо ручку для діток, вона відрізняється від правшей, ручок для правшей, тільки тим, що є резиночки, які служат для правильного захвата пальчиками этой ручки. Для взрослых же изменения в носике, в углу наклона носика ручки. Мене зацікавила незвична форма ручки для шульги, тож я придбала один екземпляр для тестування. Використовуючи ручку для шульги, я дискомфорт не відчула, а зараз я спробую щось написати і лівою рукою. Писати лівою рукою для мене, праворукою, дуже важко. Сьогодні у Міжнародний день шульги привітайте всіх шульг, які є у вашому оточенні. Ірина Серегова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У матчі 4-го туру чемпіонату України з футболу серед команд 2-ї ліги наші земляки Кременчуцький Кремінь зустрічалися із запорізьким Металургом. Попри те, що підопічним Ігоря Столовицького вдалося першими відкрити рахунок у поєдинку, утримати переможний результат кременчужанам не поталанило. Перший тайм двобою не став багатим на гольові моменти. Обидві команди вели переважно позиційну боротьбу. Хоча і господарям, і гостям кілька разів вдалося попсувати нерви голкіперам Варцабі та Котлярову.
знову. Наприкінці першої половини гри Кремінь, як говорять, у роздягальню таки забив. Після розіграшу стандарту відзначився захисник нашої команди Дмитро Єнтін. Другий тайм розпочався масованими атаками металургів. І це врешті призвело до призначення у ворота гостей 11-метрового. Його чітко реалізував кращий бомбардир запорожців Сарапій 1-1. Крім забитих голів, матч у Запоріжжі запам'ятався вилученням головного тренера Кременя Ігоря Столовицького та великою кількістю попереджень футболістам. Таким чином, після 4 турів наші земляки очолюють турнірну таблицю розіграшу і мають у своєму активі 8 очок. Щоправда, відразу 3 команди дихають Кременю у потилицю – Криворізький Гірник, Херсонський Кристал та Одеська Реал Фарма. Наступний матч кременчужани зіграють вже вдома – 18 серпня проти Нікополя. Початок двобою – о 17:00. Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини. День завтрашній синоптики прогнозують сонячним та без опадів. Температура повітря вночі – плюс 19, плюс 20, в день – плюс 27, плюс 30. Дякую, що були з нами, і до зустрічі вже за добу.